В області відбувся економічний форум Релокація на Закарпаття. Європейський вимір за словами голови ОВА Віктора Микити, цей івент був присвячений важливим і своєчасним з точки зору накопиченого досвіду релокацій та потенційно переміщених підприємств у регіон. Цитую: ми усі багато працювали над виконанням одного з пріоритетних для держави завдань: з відновлення економічного потенціалу. Тож узагальнювати цей кейс необхідно для розуміння подальшого вектору руху на регіональному рівні та передачі набутого досвіду колегам з. Інших областей з перших днів активної фази війни тісно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами та представниками бізнесу. Щоразу дякуємо їм за підтримку, наголосив очільник краю Віктор Микита та зауважив, що іноземні партнери високо оцінили результати роботи та рівень проведення економічного форуму, мета якого зокрема пошук нових ринків для підприємств, котрі відмовились вести бізнес з окупантом. Цитую: нам потрібен експорт готової продукції та формування доданої вартості саме тут в Україні це наші робочі місця, податки, розвиток та реальна спроможність громад. На це направлені наші зусилля.